Скільки потрібно грошей для того, щоб комфортно жити в Польщі, в великому місті, з великою сім'єю? Конкретно пройдемося по категоріях затрат, квартира, продукти, розваги та інші дрібниці життя, так сказати. Це відео буде корисно тим, хто або планує переїхати в Польщу, або вже знаходиться в Польщі та хоче порівняти свої затрати з чимось іншими, або живете в меншому місті, думаєте про переїзд в велике місто і вас цікавить, наскільки буде різниця з маленьким містом. Мене звати Дмитро, хто мене ще не знає, я живу в Польщі з 2018 року. Дуже багато місць життя змінив, але зараз залишився саме в Кракові. Це найдовший час, де я живу. Залишайтесь на лінії, готуйте улюблені напої і погнали! Ну і перша категорія, думаю, з якої ми почнемо, це, звичайно, я вважаю, дуже важливо. І саме важливо – це самоосвіта. Освіта. Ми займаємося англійською мовою з репетитором раз на неділю разом з Женєю. І, звичайно, Женя ще вчиться на бухгалтера, це їй обходиться 140 злотих на місяць. Нам англійська обходиться по 50 злотих за один урок. Тобто 200 злотих на місяць. Ну, ось це школа, до якої ходять наші діти. Вже старша вже прийшла, поїхала на тренування на дзюдо. Зараз забираємо молодшого і йдемо на футбол. Про школу коротко. Школа класна, вчителя лояльні, все так прикольно. На поверхах навіть там якісь столики з футболом є, на шкафчиках табличка множення. Дуже такі цікаві речі різні, ніхто їх не достає, не розбиває, не ламає. Скільки коштує школа? Безкоштовно. Єдине, за що платимо, це тільки за їжу, за те, що доставляють їжу. Це десь по 300 злотих на особу, на дитину. Тобто ми витрачаємо 600 злотих на обох дітей на харчування. Ще хотів додати трохи про школу. Взагалі, як в нас було, приходять на батьківські збори, починають збирати то на штори, то ще на вазони, то ще на якусь фігню. Тут такого немає, все це фондується. Так само дуже багато для дітей вилазок. То в театр, то якісь майстер-класи, то дуже багато. Так само платно, колись там десь по 50 злотих, десь там 15 злотих. Але це не такі значні суми. За все, що ми платимо, це їжа і ці всі вилазки, вони не такі дорогі, але зато дитина розвивається, вони там на трамваях катаються, вони там на службу пожарну там їздять. Дуже багато всяких класних таких для розвитку дитини. Навіть в першому класі таке є. І плюс ще раз в рік в їх є таке поняття, як зелена школа. Це вони виїжджають десь на 5 днів, на 3 дні з різними класами. І там тусують, якби такий лагерь, їздять відпочивати так само. І навіть в цьому році їздив наш Тімон. Першоклашка їздили аж на 5 днів. На 5 днів без батьків. Телефони забирали, все забирали, щоб їх не було якогось суму за батьками. Ну і так. Дуже класно, я вважаю, дуже класно для розвитку дитини. Ну і ось йдемо всією бандою на футбол. У нас є всього 20 хвилин, щоб добратися до футболу пішком. Нагрузили рюкзачками, сумками і шуруємо. Ось наш футбольний клуб, там всередині бігають, коли зима, а тут на цьому великому полі бігають вже коли тепло. Ну і коштує це все задоволення. Для Тімона коштує 110 злотих за футбол. Для Кіри це взагалі окрема історія. Спочатку було тільки 200 злотих за місяць платили.
Почала переходити в старші групи, почалися якісь змагання. Зараз це взагалі дурдом, майже кожну неділю змагання по 150, по 200 злотих, по 400 злотих. Це треба видавати для того, щоб вона участвувала в цих соревнованнях. І, звичайно, ще плюс є такі обози, літні обози, зимові обози, це якби такі збори спортивні, якби з релаксом, там, з якимись розлікухами. І коштують такі обози, влітку коштувало 4 тисячі злотих, нам зробили знижку, дуже добру вийшло 3 тисячі. І зараз на зимові обози 2,5 тисячі злотих. Це вони будуть і на лижах кататись, і там якісь колбаски жарити, тренуватись зранку до вечора. Ну, в общем, так, спорт штука не дешева, але робить дівчинка успіхи, умнічка, то друге місце, то перше, то третє місце. Супер. Тренер в її дуже вірить і в її бачить взагалі чемпіонку. Так що тримаємо кулачки. Діти наші займаються, але ми про себе теж не забуваємо. Ми теж займаємося. Позаду мене знаходиться клуб My Fitness Place. Ми сюди ходимо, недалеко від нас. Скільки коштують клуби? Клуби коштують, там, в тренажерку можна знайти клуби від 99 злотих, якісь акційні абонементи, але це буває там, на місяць тільки, потім далі платите вже середня вартість десь 120-140 злотих на місяць коштують абонементи. Є ще така штука, як карта мультиспорт. Вона дозволяє ходити хоч кожен день або на тренажерку, або там на танці, або на знижки на там, ковзани чи якісь інші види спорту, теніс, там, наприклад, якісь знижки можуть бути. Дуже багато місць, де можна використати цю карту. Так само можна на прокат з хорошою знижкою брати якісь каяки, катамарани. Дуже класна штука. Де взяти цю карту? Таку карту можна взяти в великих компаніях. Хто працює, можна запитати, чи можна в їх викупляти карту мультиспорт. Якщо так, то, будь ласка, на нас дві карти мультиспорт з Женєю коштує 300 злотих. І ми можемо ходити хоч кожен день в тренажерку або в якийсь інший кружок, так сказати. І так само, якщо ти таксіст, то так само можеш обклеїтись рекламою FreeNow, і в їх теж є така плюшка, що можна викупляти карту мультиспорт. Це буде набагато дешевше, ніж купляти окремі абонементи на якісь види спорту. Мобільний зв'язок на кожного там приблизно по 30 злотих, скільки нас на малого, в принципі, план там не поновлюється. Скільки нас три особи, наприклад, стабільно поповнює по 30 злотих в місяць. Ну, це 100 злотих на місяць. Інтернет так само, 100 злотих. Там 95 не було до копійок там вже домахуватись. Ну, на такі, наприклад, на розваги ми закладаємо десь 500 злотих, це в будь-якому випадку, бо десь піти це просто на якісь розваги, це мінімум якісь 100-200 злотих піде на дітей. По крайній мірі, так пару раз хоча б піти, або один раз нормально піти, то вже злотих 500 забиваємо. Ось у нас буде одна з розваг. Покатаємось на ковзанах. Подивимось, що скільки тут коштує. Нормальний 29 злотих, нормальний плюс лижби. Лижби це ковзани. 40, бляха відсвічує, 49 злотих. Ульговий, це значить пільговий, по пенсіонному 24 злотих. Ну, побачимо, скільки нам буде по мультиспорту знижка. Тимон!
Новий стайл. Новий стайл. Ну що, дівчата, вам сподобалось? Всі дівчата, да? Всі дівчата. А ти що, дівчина? Так. Не гніви Бога. Коротше, разом з парковкою. Парковка у нас ще тут блатная, виходить, на 5 годин 20 злотих. Разом з парковкою вийшло 163 злотих. Так само з розваг піти десь в якийсь кінотеатр теж на всю сім'ю обходиться приблизно до 150 злотих разом з тими попкорнами, з пепсі, з усім. Якщо поїхати десь, наприклад, є така штука, як Енерджіландія, дуже крута, там на цілий день, якщо на всю сім'ю, то нам мінімум 1000 злотих на цілий день, на всіх. Є дешевше, можна на деяких, не пам'ятаю як називається, потратили десь біля 500 злотих. Ну, тобто так. Вилазки 500-1000 злотих такі дуже круті. Одежа приблизно там 200 злотих в місяць забиваємо, так само якісь дрібниці докупити, щось підкупити. Знаходимось в Карфурі на Закоп'янці, магазин Карфур, і дивимось на дитячі речі. Ось їх скільки є, якість дуже непогана, і ціни, дивіться які ціни. Ось дивимось. 9,99. Ось така футболочка червона. Дивимося там все теж. 9,99. Всі вон більші розміри. Вон. 14 злотих. 14 злотих. Більші розміри. Шорти. 19 злотих. Більш щось дорожче. 39 злотих, майже 40. Багато чого є, багато чого можна вибрати. 24 злотих, 16 злотих. Дуже дешево можна все купити. А це не продається. Ось ще навіть вон. Убрання, дитинце і немовленце. Вон можна за 10 злотих понакупляти різних речей. І для немовлят, ось, мікі всякі різні. І для немовлят, і для більш дорослих. Різне, все різне. По 10 злотих. А це вже для малюшка. Для малюшка. Ні, ну теж нормальна ціна. Але теж 30 злотих. 30 злотих. І дуже непогана якість. Бавелна пише. Не синтетика. Дуже класно. Не синтетика. Бавовна. Вон такі ще вон іграшки. Теж по 50 злотих. 50 злотих. Ось так, купа всього. Для дорослих теж є. Багато чого в Карфурі. Вон. Кепки вон, по 19 злотих. 29 злотих. Тільки бери і купляй. І печатай гроші. І печатай гроші. Як же. Вон, так само є і чоловічі речі. Для дорослих, вон, по 16 злотих, такі якісь дешеві футболочки. Шорти 49. Футболочки 19 злотих. Шорти 39 злотих. Ще одні шорти 59 злотих. Кепки по 19, 24, 15, 10. Куртяки, накидочка 35 злотих. Отличная накидочка. Типа кожанка 50 злотих.
теж 59. Курчаки є. Потім вже щось більш дорожче, 24 злотих. Штани 39 злотих, 60. Джинси 60 злотих. Тут теж штани по 60 злотих. Короче, можна нормально вдітись. Вон ще куртяк 49 злотих. Тоже вон джинси, шорти так само 49, 39, 60, господи. Ти навіть працюй на будь-якій роботі, ти собі нормально вдінешся без всяких проблем. На будь-який карман знайдеш собі речі і ще, в принципі, нормальний вигляд. Капелюхи 59-15. До речі, як мені в капелюсі? Я думаю, мені личить. На що ще? Ну, хімію, всі ці домашні ці розходи, там, ну, домові такі. Хімія це всяка різна штука, я там забиваю десь 100 злотих на місяць. Ось он всяка хімія, вон, сомат, 12 злотих, 19 злотих, вон якісь бенги 19, 29. Така херня. Що ми будемо вибирати, а? Для чищення машини. Для чищення стиралки будемо шукати. Сіліт 20 злотих, 22 злотих, 22 злотих. Ось така хімія. Ось так от вона коштує. Тут вже порошки, да? Чи що це? Порошки. 42 злотих в капсулах цих. Тут теж порошки. По 39 злотих вон мішки. 23 злотих карфуровський якийсь порошок. На дітей забиваю 1000, це разом з тренуваннями, з харчуванням забиваю 1000. Ну і та сама якась медицина, якісь таблетки, наприклад, там чи підхворіли трохи, чи ще що-небудь, я забиваю на місяць десь 100 злотих так само. Краса та уход за собою. Ну що, я там десь раз на 2 місяці стрижу ту бороду. Вона мені виходить зараз 85 злотих. Та борода, Женя там собі якусь фарбу купить, помалює волосся, пострижеться теж там раз, не знаю, навіть не на 2 місяці, мабуть, раза на місяця на 3. Тому на це багато теж не входить. Я забиваю десь злотих 200 на всіх разом, на Тіму, на Кіру, на Женю, на себе. Це десь 200 злотих на місяць. Ну і так, це все по таким дріб'язкам. Кава, звичайно, теж дуже багато бере. Я кожен день п'ю каву, звичайно, я цю каву розтягую на цілий день, поки працюю. Ну, теж кожен раз кава по 13 злотих, по 10 злотих, як де купиш. Теж на місяць виходить десь злотих 300. Їжа, це, в принципі, саме такі вже на другому місці по величині витрати. Це раніше тратили 500 злотих в неділю, зараз ми все-таки виділяємо 600 злотих, бо все одно там на протязі неділі щось докупляється. Підемо ще закупимо трохи продуктів в супермагазині Бідрьонка, в якому дуже часто не буває навіть пакетів, або лежить товар на полицях, а він ще не вбитий до загальної бази. Тобто приходимо на касу, а воно не пробивається. Кажуть, ми не можемо вам пробити, і все. До відзення. Так що... Ось дивіться, у нас була акція Куявський цей за 21 злота, так? 21 злота. І другий продукт за 1 злотий. Тобто 4 літра можна було б купити за 21 злоту, тільки вже немає другої банки в прольоті, коротше. А 1 літр коштує 11 злотих. Це нормальна олія, Куявський олій, завжди купляємо. Виборовий олій. Коротше, якщо ви лінуєтесь, то можна купити вже готовий суп
Ні, це не суп. Ось. Все ще помідоровий. Вон. Зупа огуркова, це в нас що, щавльовий, так? Да? Ні. Ні, це Це розсольник? розсольник. Ну. Це вон розсольник вже готовий вам. В мікроволновку і вже. А це гороховий. А це гороховий суп. Вон, взяли банку, сожрали, да і все підігріли. Не треба готувати нічого. Тут дуже багато таких приколів, що не треба готувати. Ось дивіться, вроді нічого особливого. Там якийсь кабачковий салат, звичайний салат, кусок м'яса, вон тут суп, картопля, грибочки, салат. 122,96. Це на вагу. Вон всякі шампуні, кондиціонери, вон вам від 3-4 злотих, вон знижка внизу є, вон, бачите? 19, 18, 17, 11, 12 злотих. Фарба для волосся вон вам 21 злота, вон є 5,99 якийсь лак чи що. Коротше, такі от ціни. Вон 50 злотих знижки на другий продукт. Терастані, третій за 1 злоту. Дуже багато всяких знижок. Це цей магазин Carrefour. В ньому так все класно влаштовано, гляньте, навіть приємно ходити. Помідори по 7 злотих, вон навіть бачимо вже конкретні ціни. Вон, все гарненько розкладено. Бомба. Ось вона. Знайшов я свою жіночку, вон дивіться. Ходить, гуляє. Я з телегою, а вона з другою телегою. Кожен для себе вибирає. Що там дивишся? Помідорки дуже, дуже гарні. І 6 злотих за 500 грам. Ну все, бери, не хочу. Ну. А салатик я такі люблю. Прийшли за продуктами, вон понабирали торт, ящичок, всяке для моющих, всяку разну херню, крім продуктів. Знову щось грибе. Що ти? Люблю я Скільки грибочки коштують у нас? Печарки 12 злотих. Немало. А? Немало? Немало. Зато печарки глянь, які гарні. Важиво, номер 1, печарки. О, вилізла нам наша херня. 3,97 за 300 грам. Блін, там картопельки візьмемо. Скільки в нас тут? 4 кг за 10 злотих. Ну і хватить нам. Оцей Carrefour, що на Закопянці, єдиний магазин, де ще можна взяти таких овочів на вагу різних міксів, різної всякої всячини. Вони грибочки навіть на вагу можна взяти. Красота. Більш ніде немає. В Ашані немає, в Бідрянках немає, все тільки фасоване. А тут можна взяти на вагу і дешевше. Ціна за 100 грам 0,96. 1 злотий. 70 грошей. А тут вже грибочки у нас по 3,17. Ці подгрибок 2,99 злотих. Ось така штука вон. Виноградик 17 злотих, майже 18. Цей виноградик по 18. Ананаси 6,99. Це у нас за скільки? За кілограм. За кілограм 6,99 злотих. Ківі 12,99 за штуку. Ні, стоп, 3,25 за штуку. Да, 3,25 за штуку ось таких ківі. Все так гарненько розкладено. Скажи, Петько, подобається тобі в цьому магазині? Граната зараз візьмемо. Не можна це слово вживати. Ти що? Ага. Зараз нас будуть прослуховувати. Що буде так? Не знаю, спецслужби. Що буде? Як будто ми комусь треба. Бо ми слово граната вжили. Ну, це ключове слово. Да. Більше підписників буде в тебе. Більше Так. підписників Ну, якісь там, зі спецслужб. ну так, СБУ якісь там А, підписчики. по-любому. Треба буде контролювати. Ну, точно. Треба зважити. Вон риба теж, вон, красота, все на вагу, навіть вон мідії є, вон, мої улюблені. Звичайно, жінка зараз візьме їх. Да? Так, так.
Бо ми двоє таку херню любимо всяку разу. Вон ще тут рибка в нас різна на вагу. Скільки вона там коштує? Непонятно скільки вона тут коштує. А ні, вон 3,14. Вже бач, я навіть не знаю, як вам перекласти, як вона на нашій мові називається. Пангасус. Полюшки крабові, он 2,37. Малже менсо морожене. Малже це мідії. Дурдом так назвати, звісно, по 4,19 за 100 грам. Кольця кальмару. Кольця кальмару. Скільки у нас вони коштують? Кальмари 4,39. Креветка 9,68. Це все за 100 грам. Крутяк. І там такий стендик теж можна підійти, щось вибрати фасоване. І там м'ясний віддільчик. Все гарненько так оформлено. Бомба. Бомба. Гляньте, яка гарнюнька рибка. Сельодочка копчена. Макрела. О, яка красотища. Що, хочу зробити печінку в соусі такому, 4 сири. Так смачно. Звичайно, кохана. Ну, і не дуже дорого коштує вантробка. 9,45. Вантробка це печінка, 9,45. Це печінка чия? Курчак. Курчака. Куряча печінка. Беремо, звичайно. І серце з індика дуже файне. Серце з індика скільки коштує? 14,59. 14,59. Серце з індика. Бомба. Бомба. І дуже гарне цей філе з індика і ціна нормальна. Філе з індюшки. А все гарненьке, слухайте, взяти цілий відділ, так взяти, забрати. Бомба. Я вам скажу, я до знайомства зі своєю жінкою я дуже мало їв м'яса. Зараз я їм м'ясо кожен день. Бо вона просто не може жити без м'яса, тепер я не можу жити без м'яса. Тепер ми двоє фанати бешені м'яса. Вона ще для любителів бухнуть чогось вкусненького. Ще один стенд маємо. Рекламують якийсь новий Ballantine's Sweet Blend. Що у нас тут? 59 злотих. І тут красотища. Фінляндія у нас 51 злота 0,7. Такі всякі причандали для любителей коктейлей. О, красивый стендик, да? Красивый стендик. И тут всяко разно. Соплица 24 злотых, 25 злотых, 22 злотых, всякие вино, всякі. Вінішко. Гарненькі 32 злотих, 33 злотих. Алкашка тут дуже дорога. І тут Фінляндія стоїть 72 злотих за скільки? За літр. 72 злотих. Тут у нас трохи менше, 57 злотих, 51 злота. Квартира дуже збільшилась. Квартира вийшла, виходить вже в середньому біля 4 тисяч, тому що раніше ми платили 2,5 плюс 500 у нас був той чинш там, і плюс десь 100 електроенергія. Зараз електроенергія вже збільшилась за цей час, поки ми не знімали. Зараз за електрику платимо в середньому 250 злотих. Чинш цей, що у нас був 500, вже зараз платимо 1100, майже 1200, і оренда так само 2,5. Як бачите, на воду найбільше йде розходу, тому що в нас дуже майже пралка просто не перестає працювати, бо 5 осіб і дуже багато прання. Так само посуд. Ми один раз тільки, наприклад, сядемо, поснідаємо і вже просто гора посуди, і вже знов треба мити. Тобто дуже багато виходить на воду, це на підігрів води і всяка така фігня.
Таким чином все збільшилось дуже кардинально. Нам пощастило знайти дуже шикарне місце для життя. Чому шикарне? Дивіться, позаду мене столи тенісні, дитячі майданчики. А ще краще ми живемо біля самого пляжу. Ось наш пляж, і це тільки один пляж. А за спиною наш будинок, там де ми живемо. І якщо здається, що ми дуже багато платимо за житло, то це місце просто перекриває всі ці мінуси на затрати на житло. Ну і в цілому за місяць у нас в середньому виходить затрат 10 тисяч. Це я ще не беру автомобіль, бо автомобіль я вписав просто до фірмових витрат. Я вже автомобіль відмінусовую, паливо, там ці СТО. Ну, бо це я не вважаю просто сімейний автомобіль, він ще заробляє гроші. Звичайно, він потребує більш уваги, більше грошей. Тому я просто це все мінусую і вираховую свою чисту зарплату. І цю зарплату я вже вписую в мої доходи. Зараз поки я плачу машину, виходить зарплата десь 6-6,5. Ну і так майже все підчистую ми і уходить у нас майже все. Ну що, якщо додивились до цього моменту, я вам дуже вдячний. Ви красавчики. Звичайно, залишайтесь зі мною на каналі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, обов'язково. Це допоможе просувати моє відео далі і так само мій канал. До нових зустрічей. Бувайте! Щасливенько!